Найбільший прапор вільної Ічкерії розгорнули в Києві на Майдані Незалежності. Стяг розміром 22 на 33 метри – символ незламності волі та й духу, кажуть організатори акції. Підтримати чеченських активістів прийшли українці та кримські татари, а також бійці грузинського легіону, який служить у складі Збройних сил України в зоні АТО. За їхніми словами, всіх об'єднує боротьба за власну свободу. Чеченська республіка Ічкерія проголосила незалежність після розпаду СРСР у 91-му році. Росія з цим не змирилася. Після двох воєн територія перейшла під контроль Кремля. Сьогодні Україна в авангарді протистояння російському імперіалізму. Поруч з нами чеченський народ, грузинський і кримські татари. Ми всі зараз разом, і у нас є один ворог. І тут говорилося, що саме з визволенням Криму розпочнеться об'єднання земель і відновлення суверенітету низки держав, які зараз потерпають від Росії. Це Молдова, це Грузія, це Україна, це Азербайджан.